Російська окупаційна влада з 8 по 10 вересня проводить вибори на тимчасово окупованих територіях України. Це вибори різного рівня, включно з довиборами депутатів Держдуми та виборами голів низки регіонів. Як голосують у Маріуполі, поговоримо із Петром Андрющенком, радником міського голови міста. Пане Петре, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Львів Медіа. Дякую за те, що долучилися до розмови. Давайте почнемо, напевно, з того, що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема і в Маріуполі. Окупаційна влада проводить так звані вибори. Вже є кілька днів люди нібито голосують. Що ви думаєте про ці вибори, зокрема в Маріуполі? Як це все відбувається? Я думаю, що взагалі нам не варто думати про ці вибори, тому що це суто шоу. І навіть для росіян не зрозуміло, а для маріупольців окупації взагалі для чого це відбувається, тому що це не призведе власним чином ні до чого, це точно не волевиявлення, це точно не вибори, це така собі постанова. Як це відбувається, фактично голосують за закриті списки, тобто є перелік партій, за які ти наче маєш проголосувати, так, якщо ми беремо процедурно. Так само, якщо ми беремо процедурно, то з 31 серпня по 7 вересня будуть тривати так звані попередні голосування, якась абсолютна дикість, тому що це мобільні патрулі, які ходять, там 3 людини тягають ці урни, бюлетені і бумагу для того, щоб можна було скласти якісь списки виборців, їх супроводжують автоматники, і вони, власне, ходять по домівках, по подвір'ях, встановлюють там урни в багатоповерхівках, в дворах, для того, щоб люди голосували. Люди, в принципі, не сильно голосують, якби їх не зазували, тим не менш. Потім з 7 по 9 вересня включно мають бути вибори вже на виборчих дільницях. Оце вже буде шоу пропагандистське справжнє, там будуть вирішувати питання з натовпом, за рахунок бюджетників, за рахунок комунальників, які будуть окупаційною владою нагнані, тому що там не так багато цих виборчих дільниць, не співставно. Якщо брати там у вільному Маріуполі їх було понад 100, то в окупованому їх буде в кращому випадку 15. Вони готують для того, щоб відкрити на 80 тисяч населення. Тобто створити натовп можна. Власне, і все. Хто буде обраний, зрозуміло. З самого початку, я думаю, що це буде велика несподіванка для всіх, що знову виграє єдина Росія. І в Маріуполі, і в області, там, де очолює гауляйтер Маріуполя в Маріуполі, очолює гауляйтер області Пушилін Донецької області окупованої. Тому такі суцільні несподіванки. Єдине, що добре, що принаймні на відміну від того, як це відбувалося рік тому, коли йшов псевдореферендум, маріупольців не примушують, активно не заганяють на ці вибори, не примушують голосувати. Суто роблять картинку один для одного, мені здається, навіть не для телевізора. Отут ви сказали про те, що не буде несподіванкою, хто переможе на цих виборах Єдиної Росії. Мені здається, що не буде і несподіванкою явка. Явку намалюють більше, ніж 100%, тому що, я так розумію, списків ніяких немає. Вони формуються просто на місцях. Злапали Олену, Тетяну, Назара, значить ти голосуєш. Вірно ж? Десь так воно і є, можу за себе проголосувати 35 разів, якщо там вигадаю, як мене звуть. А мабуть, що показово інше. Якщо зробити там кілька кроків назад до виборів, то треба згадати, що там цей Марат Хуснуллін спочатку, коли відвідував Маріуполя, це перший заступник уряду Російської Федерації, він опікується безпосередньо Маріуполем, до речі, її відбудовою. Потім це ще збільшив Пушилін, вони вели розмову про те, що в Маріуполі на сьогоднішній день там 280-290 тисяч людей, які повернулися. Це абсолютно брехня, тому що в місті не більше 80 людей виборчого віку, скажімо так. І при тому, я думаю, що менше, враховуючи там шкіли, як пішли в школи, те, що ми бачимо статистику по школах, принаймні, вказує, що в нас демографічна тенденція до зменшення населення Маріуполя достатньо чутлива. Тому я думаю, що не більше 70, навіть буде 80, як ми рахували на початок літа. Тобто 200 тисяч, 300, 200 з копійками тисяч бюлетенів, вони взагалі зайві в Маріуполі. Тобто бери, малюй все, що завгодно. Тому в нашому випадку, коли мова йдеться про явку 120, 200%, 300%, це реальність. Тобто на 80 тисяч населення проголосує з явкою, ми будемо брати, я думаю,
ми побачимо, проголосувавши десь 240-250 тисяч. Ну, все ж таки вони ж не можуть, да, там 100% нагнати. Тому це буде явка там в 300% від тих людей, які є в Маріуполі. Така реальність. Я читала в телеграм-каналах повідомлення про те, що так звані спостерігачі приїхали з Росії, аби спостерігати за цими виборами. Серед місцевого населення не дуже було охочих дивитися на це виборче шоу. А вам відома ця інформація? Чи справді приїхали з Росії спостерігати за виборами, чи ні? Ну, в Маріуполі, принаймні, ще немає нікого. Давайте скажемо так. Не знаю, по іншим окупованих територіях теж попадалася така інформація, але я навіть не розумію, що. В Маріуполі зрозуміло, чому ні. Думаю, що в Донецькій області ні. Занадто близько до бойових дій. Це ризиковано, і люди не хочуть їхати. Навіть такі нелюди, як росіяни, не хочуть їхати, аби дивитися. А от те, що буде, коли, знову ж таки, нема сенсу в чому. Тому що спостерігачі потрібні для демонстрації Росією, не нам, навіть не цивілізованому світу, а своїм всяким новим друзям, умовно кажучи, БРІКСу там і всім іншим країнам Африки, Нігеру, в якому дуже спокійно і демократично все зараз відбувається. Так от їм треба демонструвати, що вона є якимось взірцем демократії, не такої, як в Сполучених Штатах. От для того їм потрібні спостерігачі. Вони з'являться, коли відкриються виборчі дільниці, а це знову ж таки трапиться 7 вересня. От тоді ми побачимо спостерігачів. Знаємо, що планують вони привезти в Донецьк, потім привезти обов'язково Маріуполь так званих іноземних спостерігачів. Це всякі люди, які, ми їх системно бачимо, якими вони називають, оце там італійці, це там англійці, це ще хтось там з різних країн Європи. Це здебільшого люди, які дійсно колись були там громадянами. Іноді там люди, які є дійсними громадянами країн Європейського Союзу, але здебільшого вони всі там в розшуку за різного роду дрібні злочини. І фактично там останні, спочатку принаймні нашої війни, з 2014 року, вони всі мешкають на території Російської Федерації і не перетинають кордон між Росією і Європою, тому що це їм загрожує арештом. Але оце всю зборну селянку вони мають привести, аби зняти відповідну картинку і сказати, що все пройшло демократично, чесно, бачите, навіть відстань від лінії фронту. Я думаю, що окрім того, не будемо забувати, що це буде використано пропаганду не так, як ми хочемо, не так, як багато хто каже, а я певен, що це буде використано з новою і псошною хвилею, яку ми постійно там отримуємо і яким протидіємо, коли будуть казати, от бачите, ми, незважаючи на СВО, як вони кажуть, проводимо вибори, навіть на територіях, які по областях, яких ще йдуть бойові дії, а Україна ніколи там їх не проводила, по-перше, а по-друге, зараз не проводить. Тобто нам слід очікувати от саме в першу чергу такого вкиду і, що тут скажеш, русня і русня. Ви сказали, що списки закриті, тобто невідомо, чи багато стали на сторону ворога, чи багато хто доєднався до цієї партії «Єдина Росія» під час окупації, що зараз повномасштабної війни, чи все-таки відомо колаборантів, хто бере участь у цьому виборчому фарсі? Ясно, що відомо. Зрозуміло, що вони не хочуть, але закрити списки, чесно, не привід дізнатися, як то кажуть, що там насправді. Якщо йти порухатись по списках, то вони виглядають наступним чином. Десь 40% по Маріуполю. Це маріупольці, зрадники. Деяких ми не знали до того, вони не відсвічували, скажімо так, однак тепер всі понесуть покарання. Десь 20% це зрадники вже просто по Донецькій області, це там Макіївка, Горлівка, Донецьк, інші міста, містечки, скажімо так. І десь 40% це взагалі росіяни, причому якихось далеких регіонів, там і Москва, і Далекий Схід, там якийсь Владивосток, і таке інше. Тобто, як вони потрапили в ці списки, взагалі невідомо і для чого, і навіть не хочемо розбиратись, тому що для того треба там глибоко занурюватись в якусь там виборчу і політичну систему Росії, яка, я думаю, що нас не дуже цікавить. Принаймні, не в такому варіанті, так точно. А скажіть, от серед тих маріупольців, хто доєдналися до цієї партії «Єдина Росія», це зазвичай хто? Чи не можна зробити такого зрізу? Це, можливо, там робітники, науковці, чи це складно сказати? Знаєте, це, власне, не складно. Тобто можна розділяти по-різному всіх. Ми бачимо велику вже кількість колаборантів, велику кількість зрадників з одного боку. З іншого боку, ми вміємо рахувати відсотки і можемо сказати, ми ж всі розуміємо, так відверто треба про це казати, що це
конкретно маргінальне населення, яке в нас є. Маргінальність населення не залежить від їх освіти або умовного статусу, да, соціального. Тобто він може бути освітянином, це не означає, що він є маргіналом. Тому це люди абсолютно маргінальний зріз, він є. І це, знову ж таки, да, це сигнал, мені здається, всієї Україні має бути, тому що відсоток маргінального населення в будь-якому місті в незалежності. Це може бути Маріуполь, Донецьк, Львів, Чернігів, Чернівці, він буде однаковий. І ця маргінальна аудиторія – це наша потенційна загроза, і ми маємо це розуміти кожного дня. Це не означає, що нам треба всіх покидати по таборах, да, як це роблять росіяни. Це означає, що нам треба варто приділити цьому більше уваги, в принципі, і звертати на це увагу. Це так само, це, знаєте, як то кажуть, це ті самі люди, які наводять ракети на Львов. Да? От вони свого часу наводили, будучи в Маріуполі, наводили ракети на Маріуполь. Тепер такі самі люди, львів'яні, наводять їх на Львов, да, умовно кажучи. Тому вони є. 10% це небагато, насправді, як на мою думку. Але воно є. Але головний, мабуть, що урок, який ми маємо винести всі, да, це не то населення, які, це там не якісь там, не знаю, прибиральниці, робітники або люди, які працюють руками. Да. Це не люди, які ночують на вулицях, тому що вони обрали там образ життя без хатки. Да. Наприклад, там, умовно кажучи, не хочу нікого образити. Це просто, це серед всіх соціальних статусів є такі люди. І, там просто різниця відсоток. І вони всі, на жаль, всі ці статуси маргінальні, вони перейшли на бік ворога. І не дарма, що робить Росія в окупованих територіях, зокрема в Маріуполі, вона в першу чергу робить повну маргіналізацію населення того, що залишилось, да, там, певними кроками. Там доступна водка у нас рік тому, просто для розуміння, там баклажка води бутильована, тому що без неї не можна в Маріуполі, коштувала примерно як пляшка водки. Де ви таке бачили? Для чого це робиться? Це ж не комерція, да? Це ми розуміємо, для чого це робиться. Ми бачимо наслідки, на жаль, по Маріуполі, тому що відсоток маргінезу у нас зрос просто до небес. Знову ж таки, зрозуміло, людям на травму дали таке собі не саме добре заспокійливе. Тому, так. Така правда. А як ви думаєте, яка насправді мета оцих виборів? Ви вже сказали, що це створення пропагандистської картинки, так? Але якщо я не помиляюся, секретар РНБО Данілов говорив про те, що це створення так званого мобілізаційного ресурсу, втягнення цих територій в правове поле Росії, щоб потім мобілізовувати це населення на війну. Хтось каже, що так збирають списки про придатне населення, яке може поповнити лави армії Росії. Як ви вважаєте, для чого це Росії? Складно сперечатися з радником РНБО, з секретарем тим паче. Але я скажу, що в Маріуполі, давайте так, це до мобілізації ніяким образом не стосується. Щодо списків, нема потреби уточнювати списки людей, які мешкають таким шляхом. Достатньо інших засобів, вони всі були застосовані, починаючи з початку видачі гуманітарної допомоги. Знову ж таки скажу, вже рік тому кожна людина, яка отримала хоча б там пакетик для виживання від окупаційної влади, віддала всі свої персональні дані, і дані, де вона мешкає, де вона може мешкати, і ці дані неодноразово уточнювалися. Тому зібрати навіть чоловіків, не знаю, для мобілізації в Маріуполі можна протягом тижня, тому що окупанти дійсно володіють цими даними. Знову ж таки, роботу військкоматів поновлено, роботу військкоматів повноцінно поновлено вже з 1 квітня цього року. І всі мобілізаційні списки, потенційні і непотенційні, вони у окупаційної влади на руках. Тобто для того не зрозуміло, що це робити. Крім того, щодо мобілізації, росіяни явно рухаються в бік мобілізації іншим шляхом. Зараз ця хвиля мобілізації, яка не буде. Між цими виборами і виборами Путіна вона буде стосуватися здебільшого мігрантів. Там велика кампанія по Росії, де мігранти. Ми бачимо це саме в Маріуполі, тому що їх ж навезли там 50 тисяч. Тобто цих мігрантів, як вони називають, це всілякі Туркменістан, Узбекистан, кавказькі національності, Середня Азія, як вона каже, малий корінний народ Росії. І нові граждані Росії, їх зараз просто пачками забирають, військкомат, фронт вперед. І це цілком відповідає навпаки стабілізації соціальної думки серед Росії, тому вони цим планом, питаннями гарматного м'яса свого
вирішать на сьогоднішній день однозначно. Тобто їм нема потреби мобілізувати навіть там маріупольців, скажімо так, да, навіть росіян, от в такий спосіб здебільшого вони це закриють. Тому нащо їм потрібні ці вибори? Ну, окрім того, що це просто Росія, їм потрібно. Ви знаєте, деякі речі роблять от суто процедурно. Тобто це є зворотній бік диктатури насправді. Тобто велика бюрократична машина, яка робить те, що має робити бюрократична машина, лише тому, що це має робити бюрократична машина. І не треба там шукати якихось там підводних каменів, їх там немає. Тобто мають бути вибори за законом, має бути Державна дума, яка має приймати закони за цим вибором, потім всі їх мають реалізовувати, от вони так і рухаються. А нащо це їм? Вони навіть не задумуються. Ну, тобто це не їх питання, так має бути. От і все. Це машина там, де гвинтики, де як за радянських часів було закрутили, от там вона має так працювати, вона так і працює. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з тим, що наші війська мають успіхи на півдні України і рухаються, так виглядає, в сторону Маріуполя. З того, що пишуть російські воєнкори, їм це не дуже подобається, і вони вже навіть готують там додаткові укріплення. Що вам відомо, яка ситуація в Маріуполі, як окупанти ставляться до цього, чи готуються якісь укріплення в місті зі сторони ворога? Ну, по-перше, що відомо, що не треба читати російських воєнкорів, бо це не відповідає дійсності все те, що вони пишуть. А по-друге, дійсність ми дійсно бачимо з того, що роблять військові окупанти, саме не кажуть, а роблять, тому що вони, в принципі, нічого не кажуть і ні з ким не спілкуються особисто. Ну, я не беру там солдатню, яка по магазинах бігає, да. А роблять вони наступне. Вони будують ще одну лінію оборони по напряму з Маріуполя, будують його саме по напряму Запорізького входу, тобто з боку пологів, розвідки. І там, куди відійшли підрозділи, ті, що було відведено росіянами з урожайного. Тому що всі вже знають, да, вивчили назви цих населених пунктів. Тобто це саме є частина дороги на Маріуполь, на Бердянськ. Тобто фактично це дорога на перерізання цієї пуповини, яка єднає на сьогоднішній день Росію і Крим з суходольним шляхом. Тому їх дії, все те, що відбувається навколо Маріуполя зараз, і розбудова цих ліній оборони, каже про єдине, як і до того, власне, да, що вони реально оцінюють, скажімо, що ризики, як вони оцінюють можливість наближення фронту до саме Маріуполя, вона геть інша від того, що розповідають всі пабліки росіян, да, і вся пропагандистська машина. Вони готуються до битви до Маріуполя, готуються до того серйозно. Вони готуються до битви за південь. Тобто це така сама ситуація, впевнено, частково спілкуючись з нашими колегами по Бердянському району, по Бердянську, там, по Розівці, да, то, що доходить по Полам, по всьому півдню вони так готуються. Вони, саме військове керівництво, не грає в цю гру разом з воєнкорами, абсолютно там перемоги і все таке інше. Да, що там, як каже Путін, недавно казав, що український контрнаступ провалився. Ні, вони так не вважають. Вони роблять свою справу, на жаль, роблять іноді непогано з точки зору побудови укріплень. Да, і ми, власне, це бачимо і по швидкості просування, на жаль, наших Збройних сил України, тому теж маємо ставитися через серйозно. А воєнкорів читати точно не треба, тому що їх завдання трохи інше від того, щоб розповідати, що насправді відбувається на фронті. Така, на жаль, в мене робота. Доводиться інколи читати і російських воєнкорів. Але, ви знаєте, я от так собі подумала тільки що виглядає, що вони оцими виборами намагаються імітувати процес державотворення, показати, що Росія в Маріуполі, в Бердянську, в Мелітополі є, незважаючи на те, що Збройні сили України, сили оборони йдуть в наступ, і ці міста будуть звільнені. Тобто вони намагаються для внутрішнього споживача, для місцевих показати, що їх не залишають, хоча готуються до оборони міст, які вони захопили. Як ви вважаєте, чи можна ці процеси разом так поєднувати, як я розмірковую? Я б не зв'язував, знову ж таки, в єдине ціле. Чому? Тому що будівництво укріплень, по-перше, робиться потайки, да? Не дуже вони випрячуються перед місцевими, тобто, аби заспокоїти місцевих, що подивіться, ми будуємо оборону, ми вас захистимо, ні, цього немає. Тобто, навпаки, це по-перше. По-друге, в принципі, будь-які розмови про те, що коли щось може наблизитись до Маріуполя, а Росія здійсниться так. Тобто, це теж не каже про те, що хтось когось збирається захищати. Так інформація, яка просочується і завдяки нашому спротиву, іншим партизанам, про побудовані, розбудовані, розписані плани евакуації, всячески
спростовується і кажеться, ні, Росія тут навсегда. Тобто навпаки, вони намагаються довести, що Росія тут назавжди. Однак дуже дивним чином тут вписується, що вибори йдуть достроково, тому що є питання безпеки. Да? Тому тут все ж таки, я думаю, схиляємося ми до думки командою, що це просто наслідки великої диктатурної машини, бюрократичної, пропагандистської і всьому, яка вона працює, тому що вона рухатись там, і там прибери сьогодні голову, це випурка, вбрав голову, вона ще бігає там півгодини. Оце приблизно така машина, вона буде рухатись, поки її там зовсім не зупинить і не відправить в інший напрям. Сказати, що вони самі знають, на що їм треба, ми ж там спілкуємося через джерела, наші джерела спілкуються. Ніхто не розуміє, на що це було потрібно. Всі розуміють, чим справа закінчиться. Таке. Чергове свято виборів, скажімо так. Новина, яка сьогодні шокувала багатьох українців, те, що в Маріуполі перестали видавати інсулін людям, якщо вони не мають російського паспорта. Це поодинокий прецедент, чи насправді окупанти так тероризують місцеве населення, не даючи їм життєво необхідні ліки, якщо в них немає цього паспорта? Ні, це не поодинокий, це було вже і не тільки в Маріуполі. І вони попереджали, що з вересня так буде, власне, якщо відверто кажучи. Ось воно просто сталося. Я думаю, що сьогодні після розголосу, після цього великого, тому що це дійсно сколихнуло не лише в нас, я бачу вирізі, які пішли по Росії. Я думаю, що зараз там хтось отримує по шапці, інсулін принаймні буде, але це ж не змінює кардинальну ситуацію. Насправді це така реальність. От така реальність. Це ще не все. Це ще ми не бачимо депортованих, яких вони обіцяли без паспорту депортувати. Ми з радістю зустріли наших співгромадян, які росіяни випустять. Єдине, що чомусь вони не вивозять з Маріуполя. Людей, які не хочуть там бути, а навпаки намагаються не дати виїхати. Але, на жаль, така реальність. Це геноцид, це є геноцид, який не хочу бачити ООН, наприклад. От так він проявляється. Що ще треба? Я не знаю. Може, є якийсь ще вигляд геноциду, який Україна не знала від росіян. Хтось розповість. Я бачила, здається, це був ваш допис у Фейсбуці, де були знімки із моргу в Маріуполі, де описувалося, що в моргу 3 папки стоять з великою кількістю документів: діти, жінки, чоловіки і рештки тіл, що залишилися, з закликом, аби нарешті ООН побачила, що таке геноцид, і зрозуміли, як він виглядає від рук росіян в окупованому Маріуполі. Так. Тому що ми постійно працюємо над тим, щоб зрозуміти і отримати дані від окупантів, скільки через їх облік пройшло наших загиблих, або зрозуміти загальну картину втрат. Справжньо, на жаль, дуже багато маніпуляцій навколо загиблих в Маріуполі зі всіх сторон. Цифр навколо немає, а те, що озвучується іноді, це ніякі ворота не влазить, дуже багато хайпу, а він дуже заважає. Тому що хайп це ж завжди про індивідуальне, ми про перемогу. Тому намагаємось зрозуміти, принаймні перелік дітей ми дістали, причому з прізвищами, ті, хто опізнаний. І ми займаємося вже відповідно наші правоохоронні структури, і не лише правоохоронні. У нас точно відомо про 164 дитини, яка загинула в Маріуполі від рук російських окупантів. А зараз працюємо, все ж таки намагаємось дістати хоча б цифру, що там по загиблих в Маріуполі було. Ми розуміємо, що щонайменше 6,5 тисяч – це непізнані трупи, а в місті і це по одному моргу проходять по Маріупольському, їх всього 3, де такі дані існують, чи Смагорський, Новоазовський. Тобто загалом ми так думаємо, що десь до 12 тисяч, з урахуванням, як розподілялася інформація, може бути, і це лише неопізнані трупи. 12 тисяч. Загалом офіційна цифра – це 22 тисячі загиблих, тобто для розуміння. Скільки ще нам невідомо. Тому намагаємося все ж таки докопатися. І там дійсно так, приходить людина, його сажають за комп'ютер. Він абсолютно комп'ютер єдиний. Я поясню, чому складність, тому що всі там, знають, як це в фільмах наших красиво все відбувається, прошпигунів. Насправді комп'ютер не доєднаний навіть до мережі, до інтернету, саме тому, щоб його не можна було хакнути, іначе, я думаю, ми вже його хакнули.
І з ним працюють спеціальні люди, їх неможливо перекупити, ну чесно. Ми чудом купили дані про дітей, ми просто викупили насправді, і тому що там грошей стало в Росії поменше, може і ті викупили. Це людина каже, я шукаю і кого дитину, чи жінку, чи чоловіка, чи всіх разом. І от 3 папки відкриваєш, і ці фоточки, ти одну за одною, 6,5 тисяч маєш пролістати. І сподіватися, що по якимось ознакам ти впізнаєш, що це може бути твій близький. Зрозуміло, що і тут будуть похибки, тому що одежа, як можна впізнати одежа, там прикраси якісь там, якщо такий стан. А це може бути, всяке бувало, мародерство ніхто не відміняв. Тому складна історія, нас чекає ідентифікація після окупації, ДНК і все таке інше. Але при цьому, але ООН це не бачить, от в упор просто не бачить. Це, я ж кажу, що я не знаю, що ще має бути. Тобто, це настільки нас дістало, це ж немає рішення там одноособового оприлюднення, це рішення всієї нашої команди, хто працює над цим. Тому що, в принципі, це частина роботи, яка на середині, де ми всі розуміють, як складно отримати такі дані, такі знімки з судмедекспертизи. Просто... А скажіть, будь ласка, чи ви можете назвати суму, за яку ви купили дані про загиблих дітей? Я зрозуміла, добре. Будемо розповідати, скільки це все коштує. Скажімо так, це не шалені гроші насправді. Там складніше було їх туди переказати, так, щоб ніхто не попався, і ніхто не задіяв, і ніхто ні з ким напряму не контактував. Тому що ми не довіряємо нікому з того боку. Вони не довіряють нікому, а знову ж таки у нас є люди, які в Маріуполі, ви ж розумієте, це золото. Тобто це взагалі нема ціни цим людям, які працюють, і втрата будь-кого, не одна цифра того не варто, повірте. Тому це такий був цікавий процес. Це наше вертокрил сюди перегнати, приблизно так це виглядає. Пане Петре, я ще вас хотіла уточнити, тому що ми всі дуже добре пам'ятаємо, коли Маріуполь був в окупації, кадри, як сусіди хоронили сусідів у своїх подвір'ях. Ми пам'ятаємо у Львові, коли зустрічали маріупольців, і як вони нам розказували ці жахливі історії, коли доводилося закопувати сусіда чи сусідку, так? І от зараз, коли росіяни говорять там про оці речі, що вони відновлюють місто, що вони щось там нібито роблять, що вони роблять з цими могилами? Чи є у вас інформація? По-різному. Це depends. Тут є 3 шляхи, насправді. Тобто шлях перший, який був одним з перших, десь в серпні минулого року вони його масово провели. Це була ексгумація по могилах, по похованнях великих, які, наприклад, перша там масова небратська могила була, яка ще нашими комунальниками створена, цивілізовано. Тобто вони провели ексгумацію по могильниках, оцих будинках обвалених, де там по 50, по 150, по 200 людей залишались загиблими, розчищали завали, по ексгумацію провели перезахоронення. Є питання приватної ексгумації, оце по подвір'ях, коли сусід у сусіда, це приватна забудова, там іноді досі могили ці. І якщо чесно, враховуючи, як це відбувається, і ми нікому не радимо, тобто, якщо хто знає, де в кого хто похований, не радимо звертатись до офіційних органів, повернемось, будемо робити вже перепоховання, хто потребує совісті, хто потребує все. А було таке, що потім, хто не попав під масове перепоховання, скажімо так, в будинках, коли знаходили вже поодинокі випадки, там до 10 трупів, скажімо так, просто зносили будинок і разом з трупами в сміття вивозилися. Тому 3 шляхами пройшлося все це, на жаль. На жаль, я бачила повідомлення про те, що окупанти намагаються відновити драмтеатр, або, як вони кажуть, його оновити, якщо я правильно перекладаю їхнє формулювання речення. На мою думку, це вони намагаються приховати свої сліди свого злочину, що вони зробили в цьому місті. Але що відомо вам, як зараз там відбувається процес цього оновлення так званого, і для чого їм це, на вашу думку? Абсолютно з вами погоджуюсь. Те, що відбувається на сьогоднішній день з драматичним театром, це точно не оновлення, поновлення, відбудова. Вони просто постійно змінюють, в залежності від терміну, який пройшов від того, коли почалася окупація, там змінюється термін.
Тобто була відбудова Маріуполя, а тепер чомусь у нас все оновлюється. Не зрозуміло чому, да? Ну просто відходять від деяких понять. Однак, те, що повертаючи до драмтеатру, до нього вони повертаються систематично, аби зробити вигляд, що дійсно щось відбувається. А зараз там просто заливають бетоном фундамент, ще раз заливають бетоном. Для чого? Щоб просто остаточно вже закрити таким саркофагом, по суті, да, бетонним, ще одним бетонною плитою, закрити можливість колись дізнатися, ну не дізнатися, я би сказав, да, відтворити події бомбардування. Саме для того вони все вже розібрали, там залишались підвали, які вони довирили, і, власне, сам фундамент, рідний фундамент драмтеатру. Все це можна було б використати для проведення експертиз, наскільки ми радилися з спеціалістами, а зараз вони просто все це заливають бетоном, і це використовувати вже буде не можна. Це точно не відбудова, не будівництво, нічого, а просто чисто з укриття з слідів злочинів і все. Нічого більше там не відбувається, на щастя. Я вам дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Просто я хочу сказати про те, що якби злочинець не намагався приховати сліди свого злочину, правда завжди з часом буде розкрита. І незалежно чим би вони це заливали. Пане Петре, я вам дякую за розмову. Я переконана, що правда, якби її не намагався приховати ворог, все одно буде відома світові. Петро Андрущенко, рядник міського голови Маріуполя, був з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, дякую, до зустрічі в ефірі.